Друзі, ми раді вітати кожного із вас на святковій церемонії нагородження третього міжнародного юнацького конкурсу фестивалю класичного танцю «Гран-прі Київ 2017». Національній опері України імені Тараса Григоровича Шевченка. І давайте привітаємо наших юних співвідучих, пану Лізу та пана Івана. З кожним роком міжнародний конкурс фестивалю класичного танцю «Гран-прі Київ» об'єднує все більше талановитої молоді. У 2017 році після ретельного відбору суворого журі на фінальному етапі змагання до Києва приїхали 57 молодих талантів. Через культурне мистецтво зізнається душа народу. Тому проведення міжнародного конкурсу фестивалю класичного танцю «Гран-прі Київ 2017» – це чудова можливість для учасників різних національностей познайомитися з усім розмаїттям та звичаями інших культур, обмінятися знанням та затоваришувати. Дорогі друзі, перед тим, як прийти до офіційної частини нашої зустрічі та нагородження переможців «Гран-прі Київ 2017», пропонуємо вам згадати відбірковий перший тур, під час якого кожен конкурсант прагнув здобути перемогу. Перед членами журі стояв нелегкий вибір – із кращих обрати найталановитіших. Перемагаючи свій страх та хвилювання, кожен з учасників подолав величезний шлях і залишив позаду себе сотні талановитих дітей. Увага на екран.
жене, мне уже очень много лет, а я все в балете. Хотела бы, чтобы этот конкурс существовал всегда, потому что это событие, которое соединяет сейчас сложные времена в мире во всем, все народы, дети, педагоги, балетмейстеры, все находятся сейчас здесь. И поэтому от этих детей зависит будущее классического балета в мире. Конкурс растет, и появляются новые имена, и я уверен, наши победители сами станут звездами нового балета. Ган и Киев – the best. Друзі, третій міжнародний юнацький конкурс-фестиваль класичного танцю «Гран-прі Київ 2017» проходить завдяки його директору, народному артисту України Набухіро Тирана. Та головному меценату конкурсу фестивалю Тошокіко Такахаші, співорганізатору конкурсу благодійного фонду об'єднання світових культур. Також нашими спонсорами є компанія «Донбасенерго», компанія «Олімп», французький бренд ювелірних прикрас ручної роботи «Ланрейд», танцювальний магазин «Гран-прі», «Фалахов», «Фанштейн», газета «Вісті» та інші наші партнери. Давайте їх привітаємо і такі будемо на слова вдячності через теплі та приємні оплески. Отож, друзі, ми розпочинаємо будівлю, заради котрої ми всі зібралися в цьому залі. Розпочинаємо церемонію нагородження третього міжнародного юнацького конкурсу фестивалю класичного танцю «Гран-прі Київ 2017». Шановні пані та панове, і перш ніж ми дізнаємося імена тих, хто здобув перемогу на нашому фестивалі, дозвольте, будь ласка, представити всім вам наше вельми шановне журі. Голова журі. Володимир Малахов, зірка світового балету, хореограф та балетмейстер. Члени журі, Тошокіко Такахаші, меценат конкурсу. Олена Кіліфіна, народна артистка України, солістка Національної опери України Тараса Григоровича Шевченка. Чіко Тирада, директор балетної школи Тирада міста Кіото, Японія. Тетяна Білецька, народна артистка України, педагог-репетитор Національної опери України. Заслужений артист України, провідний педагог Київського державного хореографічного училища Володимир Денисенко. Народний артист України, педагог-репетитор Національної опери України. Педагог Державної балетної академії міста Берлін, Німеччина, Анна Світліченко. Сміє Арсет Йохансен, керівник Державної балетної школи міста Осло, Норвегія. Ярослав Іваненко, художній керівник Державного театру міста Кіл, Німеччина. Директор та художній керівник Альберта Белет, Канада. Директор балетної школи міста Майнц, Німеччина, Ігор Мамонов. Масажніко Ямамото, президент компанії Коранша. Провідний педагог Київського державного хореографічного училища Людмила Соболєва. Методист відділу фахових дисциплін Київського державного хореографічного училища. І до привітального слова запрошується директор конкурсу фестивалю «Гран-прі 2017», народний артист України, художній керівник Київського державного хореографічного училища Набухіро Тирана. Дорогие участники, педагоги, я вас всех поздравляю и хочу вам сказать огромное спасибо за поддержку. Я сегодня очень счастлив. Я думаю, наш конкурс и каждый год растет. И каждый год
что больше и больше приезжают из разных стран. И очень профессиональные участники каждый год. Так что конкурс растет, я очень счастлив. И для меня очень важно, чтобы всего мира именно приезжали в Киев, в Украину. Чтобы каждый год могли всего мира дети приезжать в Киев. И здесь был настоящий детский балетный фестиваль. Я думаю, сегодня вы получите удовольствие от участников. Потому что я смотрю три дня на участников, они очень профессиональные, очень высокого уровня. Хочу сказать педагогам всем огромное спасибо. И также я хочу сказать нашим партнерам фонду ЮАСИЕФ за поддержку. И, конечно же, хочу сказать Владимиру Анатольевичу Малахову огромное спасибо. Для украинского балета это большой праздник. И также хочу сказать нашему украинскому другу Тосихико Такасан, то, что он всегда рядом с нами и всегда поддерживает наши конкурсы и наши студентов. Спасибо за поддержку. Спасибо. Я вас всех поздравляю и спасибо вам, то, что вы сегодня есть и сегодня покажете свой персональный. Спасибо и спасибо зрителям. Спасибо. Дякую. І, власне, ось такі були прекрасні слова і для привітання, і подяки головному меценату нашого конкурсу фестивалю. І, власне, його ми зараз хочемо запросити до слова. Ваші оплески. Тошихіко Такахаші. Ladies and gentlemen, пані та панове, I love ballet of our ballet school students very much, and I appreciate all of you who come to this theater today. Я дуже люблю балет і студентів, які навчаються в нашій школі балету, і дуже ціную кожного з вас, хто сьогодні прийшов в цей театр. I am determined to support Grand Prix Kyiv and Ukrainian ballet for long, long time. Я підтримую український балет і київський гран-при for дуже довгий час. Our lovable ballet students. Наші улюблені студенти балету. You can concentrate on your ballet life. У вас є можливість зосередитися на балеті у вашому житті. Please keep dreaming and making big wishes on ballet. Будь ласка, продовжуйте мріяти та ставити високі цілі у балеті. I am prepared to assist you in your school and after graduation of the school. Я готовий сприяти розвитку вашої школи і допомагати вам навіть після випуску. Please remember that we always watch you with esteem and warm love. Будь ласка, пам'ятайте, що ми спостерігаємо за вашими успіхами і з великою повагою дивимося на вас і сердечною любов'ю. All of participants of Grand Prix Kyiv year 2017, many, many congratulations. Від щирого серця вітаю всіх учасників Київського гран-при 2017. Дякую. Дорогі друзі, і на сцену для вітального слова запрошується директор благодійного фонду об'єднання світових культур Олена Кобець. Доброго дня, шановні пані та панове, шановні члени журі та учасники конкурсу. Особливо хочу привітати наших гостей, вихованців спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер 18 міста Києва. Також дітей, якими опікується реабілітаційний центр «Родина» та юних гостей зі Сходу.
Бажаю вам насолодитися вишуканістю та грацією балетного мистецтва. Пам'ятайте, сьогодні ви будете свідками зародження нових зірок світового балету. Дорогі учасники, за декілька хвилин розкриється найголовніший секрет цього конкурсу – оголосять переможців. Багатим на юні таланти став гран-прі Київ 2017. Ви продемонстрували неймовірно високий рівень своєї майстерності. І незалежно від того, хто переможе в цьому конкурсі, знайте, що вас всіх чекає велике майбутнє. Тому що сцена фестивалю Гран-прі Київ 2017 – це початок великого творчого шляху до світового визнання. Сподіваюся, що ці дні, проведені у Києві, запам'ятаються вам на все життя. Успіхів вам та нових досягнень! Дякую. Дякую, пані Олено, і естафетне вітання, хороших, добрих слів. Ми просимо прийняти голову журі Володимира Малахова. Добрый день. Я думаю, что уже все сказали. Я просто хотел бы поблагодарить в первую очередь всех танцовщиков и всех членов жюри за такое потрясающее событие, которое мы можем видеть каждый год. Большое спасибо также этому театру, который дает возможность ученикам училища выступать на этой потрясающей сцене. И главное, что у нас такая потрясающая публика, которая поддерживает. Спасибо большое всем спонсорам, которые действительно нам помогают. И что будет от меня, я буду всегда здесь с вами поддерживать и любить. Спасибо большое. Дорогі друзі, перед тим, як ми все ж таки дізнаємося імена переможців конкурсу фестивалю Гран-прі Київ 2017, у нас є такий невеличкий, особливо приємний момент для наших прекрасних учасників. Ми хочемо зараз вручити вам і мені призи. Отож, приз від Ігоря Мамонова отримує Даниїл Ващук. Навчання в Канаді отримує Назар Ковбель. Приз від компанії «Коранша» отримує Олександра Панченко. Приз від «Тошківка» та «Кашахи» Анастасія Ільницька, Олександра Панченко і Дар'я Косміна. Приз від Сірі Арсет Йоханссон. Літні курси в Норвегії отримують два наших прекрасних учасника конкурсу фестивалі, а саме Масаакі Бото та Владислав Босенко. На концерт в Японію отримує Роман Лобкін. Приз від Берлінської балетної академії Філіпа Арнстен отримує Філіп Арнстен та Ілля Морозов. Отримує Лінус Полшміт. Приз від Сергія Бондура отримують Даниїл Пащук та Анастасія Мільяченко. Приз від торгового дому Гранд Прікс отримує Крістіна Старостіна та Владислав Босенко. А зараз, друзі, буде особливий, мені здається, по праву оригінальний подарунок, подарунок-приз.
Приз від Володимира Малахова за сучасну хореографію отримує Крістіна Старостіна. Приз від фестивалю Гран-прі Київ отримує Танака Су. Зараз буде зовсім немало подарунків, і мені здається, саме ці подарунки, ці призи будуть особливо приємними нашим учасникам, учасникам нашого конкурсу-фестивалю. Приз від ювелірної компанії «Le Nereid» отримують під ваші бурхливі оплески Олександра Панченко, Каруто Борто, Всеволод Маєвський, Анастасія Івницька, Ірина Наканічні, Тетяна Куліш, Алдона Будніна, Роман Лобкін, Фабіан Кот, Філіппа Арнсен та Катерина Паттертон. Неймовірні призи, подарунки саме від майстрів своєї справи отримали наші учасники. Ой, красуня наша залишилася подарунками, давайте ще її схопаємо в увазі. Всім це вистачить, неймовірні прекрасні ювелірні прикраси. Друзі, і ми підходимо до тієї меті, заради якої зібралися ось ці прекрасні молоді люди, які змагалися, які виборювали перемогу в нашому конкурсі від фестивалі. Отож, переможцями конкурсу фестивалю Гран-прі Київ 2017 стали. І всім не цікаво? Третя премія. Виборли Хот Фабіан, Лобкін Роман та Будні Алдона. І ми просимо гостів і нагородити наших переможців. Народну артистку України, педагога репетитора Національної опери України імені Шевченка, художнього керівника Академії імені Сержа Лебаря Тетяну Білецьку. Шині Еліна, а вручає Олена Філіп'єва, народна артистка України, солістка Національної опери України. Ось подивіться, наші красуні, які отримали другу премію, а ми хотіли б ще вручити третю премію, бо в нас залишилися ще без подарунки і без нашої з вами статуетки. Будь ласка, ще третя премія. Будь ласка, просимо вас вийти, приєднатися до переможців, які є, здобули третю премію. Ми всіх нагородимо. Дякуємо, пані Петяні. Та вітаємо наших учасників, які здобули третю премію. Хот Фабіан, Лобкін Роман та Будні Алдона. Давайте ще раз їх вступаємо в обустах. Ми вам дуже дякуємо і вітаємо з цим, здається, поправою прекрасним результатом. І другу премію в нас, як ви вже зазначали, стоять ось ці наші красуні. Тетяна Куліш та Ірина Наканіші. І ваші обласки народні артисти України, солістки Національної опери України імені Шевченка Олені Філіп'єва, котра буде нагороджувати наших конкурсантів. Перша премія конкурсу фестивалю Гран-прі Київ 2017. І її здобули, мені здається, в прекрасній творчій боротьбі наступні учасники. Гото Харуто, Анастасія Ільницька та Всеволод Маєвський. Перша премія. Тобі, друзі, запросимо вас вийти до середини нашої зали і вручати цю премію буде ветеран нашого конкурсу Кошитіко Такахаші. Перша премія фестивалю Гран-прі Київ 2017.
конкурсу фестивалю Гран-при Київ 2017 завоювала ваші неймовірні овації Олександра Панченко. Власне, ще ми її вітаємо, і отримати саме гран-при цю нагороду ми просимо із рук зірку світового балету, здорового балетмейстера Володимира Малахова. Гран-при нашого фестивалю Олександра Панченко. Можемо вітати нашу переможницю, де сиропки, сагарнити квіти. Вона чекає, чекає ваших опусів, вдячних квітів від друзів, знайомих, товаришів і просто глядачів. Пані Олександр, ми вас вітаємо, ви велика молодець. Ми більш ніж впевнені, що ця нагорода є заслуженою. Дорогі друзі, також ми хочемо подякувати нашим членам журі, нашим друзям, нашим меценатам. Давайте їх схопаємо в таких гарних, бурхливих описками і проведемо їх всіх до глядацької зали. Дякую. Дорогі друзі, і як обіцялося, як вже говорили, що попереду вас чекає багато чого цікавого, і вже буквально за декілька миттєвостей ми розпочнемо концерт переможців третього міжнародного юнацького конкурсу фестивалю «Гран-при Київ 2017». І хочеться відразу оголосити наступний номер, який ми пропонуємо для вашої уваги. Ви будете насолоджуватися. Давайте не будемо скупитися саме сьогодні, в такий прекрасний день, в день фіналу нашого фестивалю, і будемо підтримувати і дякувати нашим переможцям. Дріко. Варіація з балету «Фея Ляльок». Хореографія братів Легат. Виконує Філіппа Арнсен. Норвегія. Осло. Дипломант нашого фестивалю. Ваші бурхливі обласки зустрічаємо.
балет «About the Boy». Хореографія Анастасія Харченко, виконує Тетяна Куліш. Київ, Україна. Друга премія. Київ, Україна. Перша премія. Німеччина. Третя премія.
Версія з балету «Дочка фараона». Хореографія П'єра Лакота. Виконує Анастасія Мільяченко. Київ, Україна. Дипломант. Аддона Будні, Берлін, Німеччина. Третя премія.
Варіація з балету «Дон Кіхот». Хореографія Олександра Горського. Виконує Владислав Босенко. Київ, Україна. Дипломант.
Рамін Джаваді. Заново. Хореографія Сергія Кона. Виконує Анастасія Ільницька. Київ, Україна. Перша премія. Хореографія Маріуса Петіпа виконує Олександра Панченко. Гран-прі. Ашака Ханумяна.
виконує Масакі Кото, Берлін, Німеччина, дипломат. Thank you.
друзі, ми повинні зберігати обов'язки почекати, тому що ми хочемо запросити на цю сцену всіх учасників концерту, переможців 3-го міжнародного юнацького конкурсу фестивалю «Гран-при Київ 2017». Під ваші бурхливі обласки, дорогі переможці, дорогі учасники, не торопіться, виходьте і дорогі наші глядачі. Ми вже встигли побачити у наших прекрасних молодих талановитих людей всіх переможців є такі приємні відкриті подарунки від медалістів. Це подарунки від благодійного фонду об'єднання світових культур про згадку про наш фестиваль. І подарунки ще не закінчиться, тому що для володарки гран-при нашого фестивалю Олександри Панченко ще є один спеціальний приз від всеукраїнського журналу «Ukrainian People». І пані Олександра, ми хочемо, щоб ви вийшли трішки вперед і хочемо запросити на цю сцену вручити головного редактора журналу Тетяну Петракову. Олександра Панченко, будь ласка, ось наша красуня, володарка гран-при. Ось цей подарунок вам. Давайте ще будемо вітати всіх переможців. Кожен із них є, це є вже переможець на сьогоднішній день на нашому фестивалі. Шановні друзі, діти – це не тільки наше майбутнє, діти – це наше вічне продовження на цій землі. Саме тому від тих цінностей, які сьогодні ми будемо закладати в виховання наших дітей, залежить реалії, в яких завтра ми будемо з вами перебувати. І я хочу подякувати всім організаторам за те, що ви надаєте можливість нашим дітям реалізовувати свої таланти. Дякую вам. Дякую вам, пані Ніна. Невеличка перерва, наш антракт приблизно 20 хвилин. Тому за 20 хвилин ми вас чекаємо в залі. Друзі, і на вас чекає невеличка прем'єра, ми трішки заантригуємо. Тому давайте ще раз схопаємо в обласках всіх наших переможців. 20 хвилин і кожного призвичку ми чекаємо в цій прекрасній глядацькій залі.